Сьогодні працівники історичного музею запросили на захід студентів Красноармійського індустріального інституту. Більшість першокурсників приїхали на навчання з інших населених пунктів. Тож інформація про історичні та культурні пам'ятки нашого міста їм була дуже цікава. Тим паче, що лекція супроводжувалася наглядною інформацією. Незважаючи на то, що наш городок вроде би маленький, но на самом деле вони можуть похвастатися большим количеством пам'ятників, которые які... Отображают различные различные события, происходившие в истории. В нашем городе есть и братские могилы, и памятники истории в виде зданий, и не говоря уже о многочисленных памятных знаках и мемориальных досках, которые установлены выдающимся людям. Пам'ятників, пам'ятних знаків чи то історично значучих споруд у місті зареєстровано 22. Про кожен з них сьогодні розповіли на лекції. Розпочали з інформації про братські могили героям Великої вітчизняної війни. Провели невеличкий екскурс в історичні події тих часів. Розповіли про танк на площі Шибанкова, бюст маршала Москаленка на проспекті Миру та інші пам'ятні місця. Нагадали і про споруди, які мають історичну цінність для красноармійська. Найголовніша з них залізничний вокзал. Звісно, не забули про чорнобильців та воїнів інтернаціоналі спеціалістів. Як зазначили студенти, такі лекції набагато цікавіші через свою наочність. Ми ж живемо тут, це наша історія, і кожен з нас повинен її знати. Мені дуже подобалося, дуже красиво розповіли все це. це. Було дуже цікаво, тому що я знала, в честь кого були построені пам'ятники, які пам'ятники знаходяться у нас в місті. Много интересной новой информации. Мы очень много слышали о военных годах, а также узнали очень много всего про памятники. Мне было очень интересно узнать, что город Красномельск вырос из-за вокзала и раньше назывался Гришина. Закликали на заході поважати пам'ять про героїв минулого, не руйнувати пам'ятки культури. Адже недаремно кажуть, якщо не подобається минуле, зроби кращим сьогодення і не шляхом знищення, а корисними справами для людей та країни в цілому.